Дмитро Ленчук – студент Вінницького державного педагогічного університету. Розповідає, що на розкопках в Кам'янці-Подільському вдруге. Його завдання, каже, слідкувати за спеціалізованими робітниками, щоб вони дотримувалися методики розкопу. Також моє завдання – це чистити поховання, тому що за 5 років, що я працюю з Ларисою Іванівною, мені постійно потрібно було працювати із похованнями. І я не лише їх чистю, тобто я готую для фотографії і так далі. Я також їх замальовую, тобто наношу накреслення. Окреслення дає нам ширшу картину. Фотографія нам дає тільки, ми бачимо тільки поховання. А коли ми бачимо всі поховання накреслені, тобто ми бачимо простір, як вони були розташовані в тому самому просторі. Старша наукова співробітниця Інституту археології НАН України Лариса Виногродська розповідає, займається більше 40 років археологією. Експедицію в Кам'янець-Подільський приїхала вчетверте. Ми проводимо вже 2-й рік тут розкопки, і ми шукали церкву Покрова, яку тут збудували основателі Кам'янця, як говориться, Каріатовичі, брати Каріатовичі. В минулому році ми знайшли здесь костьол Станіслава 16 століття, от, і знайшли склеп Михайла Потоцького середини 16 століття, який був похований за переделами костьола, тому що він був протестант, і в костьолі неможливо було хоронити таких. Лариса Виногродська додає, 2 скелетів, які знайшли, передадуть до Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Вчора в нас був антрополог Інституту археології, який досліджує скелет. Він частково завіз, а частково залишив, бо консервація буде, і сказав, що обидва скелети чоловічі. Ділянку на території замку під розкопки будуть розширювати, каже Лариса Виногродська. Шукатимуть інші частини фундаментів церкви до середини вересня. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.